У Луцьку відкриють уже третю соціальну їдальню, адже потреба харчувати вимушено переселених українців щодня зростає. За час роботи уже майже 5 тисяч людей скористалися послугами їдальні та отримали гарячі обіди. Про це повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук. Вирішено відкрити третю соціальну їдальню, вона буде знаходитися в 24-й гімназії, вулиця Станіславського, 52А. Для того, щоб людям, які проживають в цих мікрорайонах, які знаходяться поруч з цією школою, було зручніше добиратися, і для того, щоб зняти трошки навантаження із соціальної їдальні, яка в нас розміщена на базі 4-ї гімназії і на базі 26-ї школи. Прошу, якщо ви бажаєте отримати безкоштовний гарячий обід, звертайтеся. Перед цим необхідно в департаменті соціальної політики за адресою проспекту Воля 4А отримати відповідні документи і можна ходити харчуватися. Можна навіть взяти з собою, якщо ви візьмете одноразовий посуд або посуд лоточки, інший, який ви принесете з собою. Реалізовуємо цей проєкт спільно з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». Окрім того, очільник Луцька зазначив, що міськрада сприятиме підприємцям з тих регіонів України, де повністю зруйнована інфраструктура і можливості вести бізнес немає. Для них у Луцьку працює центр підтримки та евакуації бізнесу.